Олеся Сосновська, ординаторка неврологічного відділення обласної лікарні, народилася в сім'ї лікарів, тому з дитинства знала, яку професію їй вибрати. Ось, доброго ранку, дякую, що приєдналися до ефіру. Тож будемо говорити про головний біль і дещо статистики. Якщо можна, от за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 80% людей хоча б раз на місяць відчувають головний біль. Отож, у чому його причина і як поводитись в подібних ситуаціях? Ну, головная боль вообще это действительно очень актуальная тема, потому что когда-либо хоть один раз в жизни человек ощущает головную боль. Причин для этого может быть совершенно большое количество, вот, но не все люди серьезно относятся к данной проблеме, потому что некоторые предпочитают выпить таблетку. Выпить таблетку и считают, что проблема решена. Но на самом деле головная боль может быть проявлением более серьезных заболеваний в организме человека. Поэтому причин для ее развития очень много. Ну, знов таки, статистика, лише 10-20% причиною головного болю є сама голова. В інших випадках причини зовсім інші. Які? Може бути причиною головної болі – це заболівання внутрішніх органів, любих. Печень, жовчний пузир, заболівання лор-органів дуже часто дають такі осложнення, як головна боль. Гормональные нарушения, стрессы, что угодно может провоцировать головную боль. Як реагувати на головний біль? Тому що методів дійсно багато, зокрема, коментарі наших глядачів, вони пишуть, що головний біль треба терпіти і ніякі ліки не вживати. Прокоментуйте. Ні, головну біль ні в якому разі терпіти не потрібно. Саме перше, що робить будь-який людина, якщо у нього болить голова, це звертається до доктора. Это будет правильнее всего для того, чтобы только доктор может распознать правильно причину, соответственно, оказать помощь. Знову таки, з цього приводу є коментар, що головний біль щодня, це ж означає, що щодня звертатися до лікаря. Отож, давайте з вами визначимо причину, як самим зрозуміти, чому болить голова. Якщо головний біль щодня, як ви сказали, то це 100% треба йти до доктору. Ну так, тут вже не відворотно. Якщо це якась епізодична головна боль, тоді так, ми можемо самі там прийняти якесь противовоспалительне средство і, собственно, на цьому все. А если она принимает уже постоянный характер, то тогда это обязательный повод обратиться к доктору, потому что длительная головная боль может быть проявлением таких серьезных заболеваний, как менингит, энцефалит и даже опухоль головного мозга, которую человек диагностировать сам у себя не в состоянии. То есть это только нужна квалифицированная медицинская помощь. Знову таке запитання. Мені 26 років. Коли треба звертатися до лікаря? Тому що дійсно таке буває, що болить голова від недосипання, недоїдання і так далі. Прокоментуйте. Опять-таки, ми звертаємо увагу на характер головної болі, на її локалізацію. Давайте про локалізацію поговоримо. Біль же може бути в лобній частині, в потилочній. Головна боль, так, може бути в той же лобній області. Лобній області головної болі провоцирують такі заболівання, наприклад, як інфекційні любі, перепади давлення, як в сторону поніження, так і повищення. Боль в затилці чаще всього характерна при шейних остеохондрозах або гіпертонії. Боль в висках носит, мы уже за виски сказали, да, по-моему, немножко. Вылыть, да? Да, виски, затылок, значит, боль в глазах еще у нас такая есть, это больше характерно для вегетативной дисфункции или мигрени. Ну, а также боль в глазах может провоцировать и глазные болезни, такие как, например, глаукома. Тогда тоже нужно незамедлительно обратиться к врачу, потому что могут быть серьезные проблемы нарушения зрения. Коли ми звертаємося до лікаря із головним болем, які обстеження ми будемо проходити в цьому випадку? Саме перше – це осмотр больного, правильний збір анамнеза заболівання, тобто коли з'явилось, чому з'явилось, що провоцирує і так далі, як довго длиться, від чого проходить, від чого немає.
То есть это первый момент. Осмотр больного проводят. То есть лучше всего обратиться именно к невропатологу с головной болью, потому что только он может качественно провести осмотр больного. И есть вспомогательные методы исследования, КТ, МРТ, если в этом есть необходимость, если есть на то показания. От знов таки в інтернеті прочитала, що одним із дієвим способом є масаж. Коли у нас болить голова, щоб ми робили такий собі масаж, випили багато рідини чи чаю. Як ви це прокоментуєте? Ну, багато рідини чи чаю – це можна, особливо в жаркий період времени, тому що провоцирує головну боль, обезвоження організму. Да? В нормі кожа, в знойний день кожа може спарити до 1,5 літра води. Чего, собственно, человек в повседневной жизни может не восполнить. То есть в данном случае необходимо пить до 2 литров жидкости, чтобы не наступало обезвоживание и, как следствие, не возникала головная боль, потому что кровь сгущается, соответственно, нет нормального кровоснабжения и появляется такой неприятный симптом. То есть это один из моментов, пожалуйста, выпейте чаю, хуже не будет. Так, давайте ще раз зупинимося. Якщо головний біль, наприклад, один раз на тиждень, ми прийняли ліки, позбулися, все, немає. Чи варто звертатися до лікаря, чи ні? Тому що зараз побіжить, буде черга стояти із тих людей, в кого головний біль. Все залежить ще від характеру головної болі. То есть, если это сильная, нестерпимая головная боль, которая мешает выполнять... Важко поворухнути головой, которая мешает выполнять повседневные ваши дела, то даже если она один раз в неделю, это повод обратиться к врачу. Ще одне таке неприємне поняття, як мігрень. В чому різниця між звичайною головною болю і мігренью? Вообще очень часто, да, люди путают. Да, мы можем почути, у меня мигрень, да? Да, многие называют просто любую головную боль, называют мигренью, но это абсолютно неверно. Мигрень вообще страдает 20% населения всего лишь, и в принципе мигрень называют болезнью женщин. Потому что, ну, считается, что каждая пятая женщина страдает мигренью, а из мужчин каждый 15-й. Это связано, ну, где-то с гормональным уровнем, повышением эстрогенов, как бы один из факторов. Вот. Мигрень вообще – это головная боль сильная, которая носит пульсирующий характер и имеет чаще всего одностороннюю локализацию. При этом ее сопровождают тошнота и неприятное ощущение. Реакция идет на свет, резкие звуки, запахи. То есть, если вас это раздражает, есть даже такой тест. Если у вас односторонняя головная боль сильная, вас раздражает свет, звук, запах, и вас тошнит, то, скорее всего, это мигрень. Дещо схоже з підвищеним тиском, да? Якщо ви кажете, що не зовсім. З підвищеним тиском. При підвищеному тиску це чаще всього носить двохсторонній характер, да, головна боль. Вот, поэтому... А чи переходить вона в стан хронічної хвороби, чи ні? Звісно. Що робити, щоб цього не було? Обратитися к врачу. Вона виліковна ж, мігрень? И переважно в якому віці, все ж таки частіше? Мигрень, она неизлечима, потому что это хроническое заболевание, но доктор вам назначает препараты с целью улучшить ваше качество жизни, если вы страдаете таким заболеванием. То есть уменьшить количество этих приступов, обострений. З цієї цілі. А в якому віці переважно така хвороба? Чи вона не має? Чаще 25-35 років. Молодий. Більше молодий возраст. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, не знаю, може бути з психоемоціональними, ті ж гормональні нарушення, тобто якісь такі варіанти, тому що в більш взрослому возрасті, старше, так сказати, тут вже головна боль носить сосудистий більше характер. Чи є якісь профілактичні методи для того, щоб не страждати від головного болю? Взагалі головної болі або конкретно мігрені? Взагалі.
Ну, здесь тоже надо рассуждать о том, какая причина головной боли, исходя из этого рассматривать профилактику. Если это головная боль напряжения, например, которая страдает, в принципе, 90% населения, то головная боль напряжения, она связана, да, это психосоциальный стресс и мышечный стресс. То есть люди, которые длительно сидят за компьютером или при длительном вождении, да. То есть где есть постоянное вынужденное положение тел. То есть, исходя из этого, головную боль, напряжение, профилактика ее, да, это делать частые перерывы, например, так, если у вас постоянно... правильно? Перерывы в плане... Если у вас больше статическое движение, да, то перевести это в активную фазу. Занимайтесь спортом, ходите на йогу, плавание, лучше спать нужно, улучшить питание, качество жизни, то есть пересмотреть много пунктов тобто, вообще. Традиційно, на жаль, дуже швидко замовив час. Олеся Сосновська, координаторка неврологічного відділення обласної лікарні, була у нас в гостях, отож дослухайтеся до порад і хай у вас головний біль ніколи не бентежить.